Учора ж інша вулиця також була перекрита. Затор створили жителі проспекту Лужпи 7. Мітингували проти проблемного будівництва. Наразі питання і досі лишається відкритим. Протестувальники, зрештою, потрапили до мера. Представники Сумбуду мали принести на цей прийом всі дозвільні документи. Але надали тільки один, та й той, за словами активістів, не проходив жодних процедур, щоб вважатися документом. Зараз на будівництві розпочали перевірку. После вчерашнего разговора Сумстрой очень интенсивно начал строительство. Тогда нагнал, наверное, всех своих рабочих, которые там только можно. И темпы строительства в десяток раз увеличились за сегодняшний день.